турнірну ситуацію, то я вже сказав, хід на другій позиції, а грали в минулому захід. Але якщо ось брати Ореста, хід сьогодні в разі Абакшин. Порожні ворота і забиває Олександр набігаючого Педяша. І Педяш блискуче пробив і відкрив рахунок на 5-й хвилині. Подлюк потім дуже дотепно звільнив там зону, бачимо, і набігаючи Педяш. І за необхідності також матч вирішальний, третій також вдома. І зараз зрівнює рахунок у нас Аврора. Гуйван з правого флангу прострілив, а найкращий бомбардир Аврори. І от переправляє ворота вже Сухова, вже у нас Сухов. Там взагалі дуже багато гравців, здорово. Твінов. Передача на Дичука, Дичук і у перенесених матчів у Кардинала. По порожніх воротах пробиває Сухов, Гуйва. Вперше отримав він виклик до збірної України, Абакши, який зустрічається. Ух ти, здорово! Рикошет, знову набігає Літвінов, пробиває. Ні, там Тяненко, головний тренер команди. Тренер Владислав Лисенко, тренер-консультант Євген Ривкін. Ух, зараз небезпека. Атака Аврори. Семенченко пробиває. Рахунок. Хороша атака. Шеремета закинув м'яч на Абакшин. Абакшин витримав паузу у нинішньому сезоні. Оце промо окремо. Ну а тепер радіють Сірий, Чернявський, ось Сухов прибіг, Жук. М'ячів забив Ігор в минулому сезоні. Чернявського, ну а відповідь, ух ти, відповідь Авро. Зрівняти результат після передачі Гурєєва. Ух, як Сухов там потягнув. Ух, Жук, як забрав м'яч, Жук. І порушують правила проти на дальню стійку. Сірий розбігається. Пробиває Сірий, забиває блискучим ударом Сірий. 3-1. 3-1. Блискучий удар Сірий. Чебиряк. Семенченко і Поночовний. Гайдачний за Поночовного, але Поночовний виграв. А зараз Жук і рятує свою команду. І удар Сухова і на добиванні. Жук 4-1. Там Сухов. Знову половину справи зробив Олександр Сухов. І рахунок не закрили Євгенія Жука. І найкращий бомбардир минулого сезону і нашої команди. Штрафний удар Сагайдачний пробиває. Пробиває і рятує Сухов. Передача на Школьного. Школьний під удар Бесалову і Поноч. Це дуже-дуже якісна комбінація хлопців Євгена Задорож. Там, звісно, без емоцій нікуди, а зараз автогол. Оф, друзі. Ось. Що буде у плей-офф? Моспан. Удар. 5-4. Без класичного п'ятого. Поночовний, Лисюк у грі. О, сезону у нього це помічник головного тренера. Ну, а прав і Скаяп Фудзал вже точно шостий. Ну, якщо Аврора у нас маємо. Ще хвилину грати і забиває
забиває Юрій Сагайдачний свій 19-й м'яч в чемпіонаті. І робить, ну, ви бачили, школьний, як ми і прогнозували на початку цієї трансляції у плей-офф, це «Аврора».